Хтось ще на полонинах, а хтось вже з повними відрами та мішками чекає транспорт. Знести донизу кілька десятків кілограм яфин береться не кожен. Добре, що сюди їздить машина, яка й забирає зібраний врожай, кажуть селяни. Після кількох годин важкої праці можна і перепочити та покуштувати ягід. Щоправда, ця піде лише на продаж. На собі чисту збираємо, варення, вариме, компот закладати. За один день на полонинах можна зібрати не один десяток кілограм яфин. Щоправда, для цього потрібно добре попрацювати. У допомогу – спеціальний пристрій. Збирачка, цим ми збираємо так ягоди, так назбируємо. Коштує така металева, як тут її називають чесалка, від 300 гривень, залежно від розміру. Та є й по 500. Втім, краще купити, аніж збирати вручну. Так можна значно зекономити час, кажуть тутешні. Якщо є ягоди, то скорше все збирає, якщо немає, то по одній збирає. Ні, то вже тут і сюди, то вже повизбирували. А куди треба йти? Туди далі, за город. Знаєте, з 2 години, до третє. Годину-дві. А скільки вам дають за кілограм? Не, вчора було по 50, а сьогодні не знаю. Місцеві на полонинах орієнтуються добре, знають назви і усіх вершин, адже їх чи не щодня доводиться прочісувати. Яма дика, високий верх. Сюди. Аби не підніматись на полонини щодня, відразу ж в горах люди розбивають палатки і так живуть тижнями. Коли як? Тиждень, коли два. Коли як? Коли на машинах? Машини возились. На машинах. На машинах рано вставати, вечері приїзд, вдома сина робити. Мусай збирати, гроші не є, роботи не є, діти, жона, і мусай. А що робити? За сезон можна заробити від 10 до 20 тисяч гривень. Та все залежить від витривалості самої людини і, звичайно, від погоди. Ягоду здають зазвичай відразу ж тут, на горі. Адже, щоб нести на ринок, спершу її потрібно перебрати, а потім витратити цілий день, аби продати. Приїжджають збирати ягоди не лише жителі Міжгірщини. Пані Ольга, до прикладу, приїхала з Хуцького району, так би мовити, на заробітки. Звісно, тяжко, дуже тяжко. Цілий день криво битися, це тяжко. Заробити можеш. Що? Коли як? Силу за велику. Спина болить. Треба, силу треба. Яфина користується великим попитом серед туристів, а все завдяки своїм цілющим властивостям. Вона і смачна, і корисна, і допомагає при багатьох недугах. Кажуть, це чудова профілактика ракових пухлин. Нерідко ягоду відпочивальники купляють прямо з рук у селян. Та оптом, на жаль, не беруть, тому й доводиться віддавати у пункти прийому. Ось воно – чорне золото Карпат. Горяни переконані, кожен, хто покуштує щойно зірваних ягід, отримає не просто вітаміни та мікроелементи, а частинку енергії гір. До обіду зазвичай селяни повертаються додому. У цю пору сонце починає пекти нещадно. Та є й такі, хто працює з самісінького ранку і аж до вечора. Вони не бояться забруднити руки та опекти сонцем обличчя. Ці люди знають, сезон яфин нетривалий, а тому по максимуму використовують шанс заробити, який подарувала їм сама природа.